Вчені наса вперше показали, як тануть сніжинки. Для цього розробили об'ємну модель. На ній видно, що спершу на воду перетворюються крайні кришталики. Потім тепла вода накопичується на увігнутих частинах сніжинки і поступово підбирається до ядра, поглинаючи його. На думку дослідників, наочна модель танення снігу дозволить визначати можливі зміни клімату і точніше прогнозувати погоду.